У Бердичівському суді 20 вересня продовжили розгляд справи голови Шваківської громади Габріела Мкрачана, якого звинувачують у публічній підтримці дій Росії. За версією слідства, 22 березня 2022 року він на блокпосту поблизу села закликав членів добровольчого формування не чинити опір росіянам. Під час засідання заслухали свідків обвинувачення – членів формування, які перебували на блокпосту під час розмови. Висловлювався, скажімо так, не якось тихенько. А голос не висловлювався. Коли русські прийдуть, ви слишком не кипішуйте. Нам все одно при якій власті сіють. Ми як сіяли, так і будемо сіяти. Їм нужен Київ, а не ми їм нужні. Отак він говорив. І коли будуть йти, ви їм не сопротивляйтесь. Розумієте? Інший свідок сказав, що цій фразі передувала розмова про те, що членам добровольчого формування не видають зброю, після чого Мкрчан і ніби закликав не чинити опір росіянам, а також розповів, що техніку для будівництва блокпосту надав саме голова громади, але відмовився забезпечити блокпост дровами. Було на що дров, да. Було, казав Карлений, що не треба там, ще набухає. Дров не треба. Казав це він вам особисто? Ні, особисто всі чули. Обвинувачений Габріел Мкрчан розповів, що дійсно був на блокпосту 22 березня та спілкувався з представниками добровольчого формування, але фразу, яку озвучили свідки, не говорив і не закликав коритись росіянам. Взагалі розмова не в такому форматі було, абсолютно не такому. Це все видернули з контексту, що воно було от так і от так і от так сказано. Цього не було. Я ніколи не виразився от так, як вони сьогодні говорили. Ніколи. Зі слів свідків, під час розмови із обвинуваченим на блокпосту перебувало більше 20 людей. Після допиту 6 свідків обвинувачення суддя завершив засідання. На наступному засіданні 17 жовтня допитають свідків захисту. Їх 8. Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Суспільне, новини, Житомирщина.